Керівництво Тернопільської обласної ради 6-го скликання сьогодні відзвітувало про роботу, виконану впродовж року. За цей час відбулося 11 пленарних засідань та 4 сесії, на яких розглянули більше 400 важливих соціально-економічних питань. Обласна рада 6-го скликання почала свою діяльність із затвердження перспективного плану розвитку громад. Наразі на Тернопільщині 26 територіально об'єднаних громад, при виконанні бюджетів яких досягли 300%. Ми на сьогоднішній день знову ж таки затвердили, внесли зміни до перспективного плану, дали ще розвиток 10 громадам, де зараз проходять вибори. І таким чином ці громади будуть мати знову ж таки на наступний рік можливість працювати з коштами, виділеними з різних фондів. Практично майже 50% території області буде перекрито об'єднаними територіальними громадами. Згадали у звіті і про допомогу сім'ям учасників АТО. Зокрема, збільшили фінансування програми підтримки військових із 6,3 мільйонів до 8 мільйонів гривень. А також прийняли закон про відшкодування плати за навчання дітям учасників АТО. Більше 8 мільйонів гривень Тернопільщина отримала від продажу об'єктів обласної ради. Ці кошти пішли на співфінансування і допомогу місцевим органам самоврядування. Чималу роботу, за словами голови обласної ради, виконали і у медичній сфері. Завершено ремонт інфекційного корпусу на території першої міської лікарні і здано в експлуатацію. Завершується діагностичний комплекс на території університетської лікарні, кардіологічний центр, завершується центр екстреної допомоги, завершує централізовану диспетчерську. Виділили ми також кошти субвенцію на забезпечення хворих на гемодіаліз, на інсулін залежних пацієнтів. На гемодіаліз практично виділили 46 мільйонів і на інсуліни 25,5 мільйонів гривень. На сьогоднішній день Тернопільською обласною радою на початок роботи сесії було виділено 21 мільйон на створення кардіохірургічного центру. Ще одне важливе питання, яке вдалося вирішити цьогоріч – надання сертифікату Тернопільському аеропорту. Уже є всі документи, ніхто не може зазіхати і розкрадати цю землю. Там уже буде аеропорт, це наше комунальне підприємство. Я думаю, що як ми документально підтвердили на керівництво обласної ради, весь депутатський корпус, так і Тернопільський аеропорт – пройшов уже випробування полоси. Перший і другий борт у нас приземлялися. Богу дякувати, гарно,